Жанрова палітра музичного мистецтва. Музичне мистецтво володіє унікальною властивістю. За допомогою звуків воно доносить до слухача думки та почуття композитора, втілені в художніх образах. Звісно, кожен слухач по-своєму сприймає і розуміє музичний твір, складає власну думку про його зміст та засоби. Виразності відповідно до своїх поглядів смаків та досвіду. А як визначити, у якому жанрі написано твір? У кожній сфері художньої діяльності людини класифікацію за жанрами здійснюють залежно від специфіки, того чи іншого виду мистецтва, наприклад, портретний, портретний жанр, пейзаж, натюрморт виділяють. Тільки в образотворчому мистецтві етюд, пісня, романс, п'єса притаманні декілька видам мистецтва літературі, музиці і театру, а симфонія, соната, увертюра, арія, контата, ораторія, хор лише музиці музичний жанр. Багатозначне поняття, що характеризує розподіл музичної творчості за родами та видами, музичні жанри класифікують за їхнім походженням, умовами виконання, сприймання або за іншими ознаками змістом, структурою, засобами виразності, складом виконавців тощо. Жанри відрізняються один від одного, особливостями. Змісту і форми, що зумовлено різними життєвими і культурними цілями, наприклад, марш, його ритм, темп, мелодика та інші засоби виразності ідеально пристосовані до кроку. Зовсім інша мета зміст і форма у колисковій пісні, адже вона має заспокоїти малюка, заколисати його. Взагалі, музикознавці вважають марш, пісню і танець. Первинним жанром, на основі яких у процесі розвідки музичного мистецтва виникли і продовжують виникати нові, доповнюючи багатоманітну жанрову палітру. Ти вже знаєш, що музичні твори за способом виконання поділяють на вокальні та інструментальні, відповідно до цього поділу. Розрізняють чотири види музичного мистецтва, які у свою чергу охоплюють певне коло жанрів: вокальні жанри, – камерно-вокальна музика, пісня, гімн, романс. Хорова музика, хор, меса, хорал, контата, реквієм, літургія, ораторія, і інструментальні жанри. – камерно-інструментальна музика прелюддя скерцо, Ноктюрн, етюд, рапсодія, соната, квартет, квінтет, варіації і симфонічна музика, увертюра, симфонія, концерт. Симфонічна фантазія, симфонічна поема, симфонічна сюїта, симфонічні варіації. Варто зазначити, що деякі жанри одночасно можуть належати до різних видів мистецтва, наприклад, пісня та гімн звучать не лише в сольному чи ансамблевому, а й у хоровому виконанні. Романс визначають і як камерний вокальний твір, і як інструментальну п'єсу. На співного характеру, а рапсодію відносять і до камерної інструментальної, і до симфонічної музики. За іншими ознаками, музичні жанри класифікують так, за призначенням: жанри прикладної, академічної та розважальної музики. Музика сучасної естради. За змістом, лірічні, епічні, драматичні, а також жанри пов'язані з рухом марш, танець. За місцем то умовами виконання жанри театральної, концертної та кіномузики. Музичні жанри не залишаються незмінними. Вони постійно оновлюються і розвиваються. Концерт для фортепіано з оркестром Ля Мінор один із найкращих у світовому концертному доробку. Гріх написав цей твір у 1868 року під час перебування в Данії. Концерт складається із трьох частин і вирізняється яскравим національним колоритом та віртуозною партією фортепіана. Прем'єра концерту відбулася 3 квітня 1869 року в Копенгагені. А через 5 місяців він уперше прозвучав час у Норвегії. Упродовж всього свого життя Гріх переробляв цей твір. Відомо, що композитор написав обробку концерту для двох фортепіано, яку завершив Терн. Едвард Гагеруб Норвезький композитор, періоду романтизму, музичний діяч, піаніст, диригент, засновник норвезької професійної композиторської школи. Важливе місце у творчій спадщині гріга займає фортепіана мініатюра. Близько 150 творів та вокальна лірика серед найвідоміших інструментальних творів фортепіаний концерт і музика Перегюнд.